У Львові майже добу жителі блокують військових і підрозділи «Беркуту», що правоохоронці не виїхали до столиці, хоча про поїздку до Києва ніхто офіційно не заявляв і жодних планів не озвучував. Перекрито і виїзди з частини, де дислокуються внутрішні війська. Біля головних воріт мітингувальники спорудили барикади в людський зріст. Б'ють у металеві бочки дерев'яними палицями. Люди зібралися майже тисяча. Біля головного входу у будівлю спецзагону «Беркут» активісти заблокували виїзд автомобілями і розпалили вогнища у кількох металевих бочках. За фактами блокування у Львові розпочато кримінальне провадження. Максимальне покарання за цією статтею – обмеження волі терміном до 3 років. Та я стою, щоб ті бандюгани не виїхали на нашу рідну столицю, бо там їм сказали «Хті туди!» До мене пустимо їх до ранку. По новинах чула, що мобілізація військових на Київ. Масово. І тому прийшла захистити, не пустити дітей, щоб їх били там.